Всім привіт! З вами знову Коха. Я сьогодні продовжую проходити Hogwarts Legacy. Всіх ласкаво прошу на мій канал. Приємного перегляду. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, а також діліться моїми стрімами. Буду вам за це вдячний. Так, давайте продовжимо. Де ми там зупинилися? Так, все, я згадав, я тут троля завалив. Але куди мені йти, я не знаю. Мені наче показує десь сюди. Ревеліо. Все одно щось я трішечки розтірявся. Розтірявся, тому що я пам'ятаю, десь іще був прохід якийсь, але... отут, да. Все, знайшов я його. Бачите, як сховали. Lumos. That's all the whole clumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Ревеліо. Так, ну тут нічого цікавого не було, особливо. Lumos. Там завалено, в принципі. Ну. О! Білки. Цікаво. Вона зникла. Вона десь тут бігла і зникла. Нічого собі. А ця що тут стоїть? О! Прикольно. Так, опача. Починаем читать. Дорогая Сирона, когда я попала сюда впервые, меня не покидало тревожное ощущение, что я во многом отличаюсь от остальных первогодок. Признаюсь, тогда я думала, что в Хогвартсе мне не место, и даже хотела отправить родителям сову, чтобы попросить их забрать меня отсюда. А ведь не прошло и недели, как начался учебный год. Как ты догадалась, вряд ли ты легилимент. Ё-моё, что это такое. Но я до сих пор задаюсь вопросом, как тебе удалось настолько хорошо меня понять. Никогда не забуду тот день, когда ты подошла ко мне в 3 метлах и села рядом. Я тогда забилась в угол, слепо уставившись на нетронутое сливочное пиво и кусок пергамента. С пера капля за каплей стекла на пол. На пол чернила. Так, помню, как ты сказала, что очень переживала перед поездкой в Хогвартс. И мне вдруг стало гораздо легче. Казалось, будто кто-то наложил на меня левитационные чары. Тьфу, блин. Я смотрела на тебя и никак не могла поверить в твои слова. Передо мной сидела уверенная и довольная собой ведьма. В течение последующих дней я с восхищением наблюдала за тем, как ты безо всякого стеснения очаровываешь всех вокруг. Не в магическом смысле.
принимая себя и всех остальных такими, какие они есть. Для меня словно зажглась путеводная звезда. Тогда я осознала, что тоже могу стать такой. Теперь, когда я уже почти окончила школу, та маленькая испуганная ведьмочка кажется такой далекой. И все это потому, что ты увидела себя в той девочке, прятавшей надежду, и открылась ей. С любовью. Мирабель. По скриптам. Прошу, передай миссис Спротл, что я все еще хочу наведаться к ней и мистеру Спротл. Как только выдастся возможность, я скучаю по задушевным беседам с ними и по несравнимым кексам в форме котлов, которые печет миссис Спротл. И мне не стыдно в этом признаться. Вот такую я записку тут знайшов. Так, а що там блистить? Якісь бур'яни? Arresto momentum. Descendo. Expelliarmus. Compulso. Якийсь прохід відкрив. А як туди дістатись? А. Прикольно. Прикольно, давайте я туди якраз і загляну. Може там щось є цікаве. До речі, ось і ці, здається, бур'яни, які світилися. Чи що це таке тут? Чи денюшка. Revelio. Accio. Revelio. О, знову білочки. Це від тих грибочків у мене тепер білочки, да, переді мною бігають. Так, і ще якісь записки. Ого, скільки тут записок. Дорогая Сирона, я сотворил этот небольшой подарок, чтобы поблагодарить тебя, если бы ты не поддержала меня на тренировке по квиддичу на прошлой неделе. Я бы уже ушел из команды. А сейчас мы выиграли Кубок Хогвартса. Когтевран обязан тебе всем. Искренне твой Шон. Що тут за записки такі розкидані? О, блін, опять читати довго. Моя дорогая Сирана, я отправила письма мистеру и миссис Спротл, чтобы поблагодарить их за гостеприимство, но перо само просится в руку снова. Я хочу выразить благодарность и тебе лично. Как же хорошо было покинуть стены замка и немного развеяться. До сих пор вспоминаю, как мы подсмеивались над тем чудаковатым гномом, а он-то думал, что поет. А еще я должна сказать, что пирог с почками и стейк, который приготовила миссис Спротл, просто божественным. Вот бы съесть еще кусочек. Еще раз спасибо за приглашение. Впрочем, должна тебя предупредить, это совсем не означает, что на матче на следующей неделе я буду тебе поддаваться. В этом году Когтеврану до Слизерина как до Луны. С искренней благодарностью Філомена. Отак. А, це ж ми збираємо ці всі записки, коротше, для тієї дівчини, здається.
Ну, з таким, з дівчиним, з грубим голосом. Дорогая Сирана, с днем рождения, милая моя. Я пробралась на кухню и попросила Финки приготовить твои любимые пирожные. Она с радостью согласилась. Интересно, где она умудрилась достать малину в это время года? Кулинарный гений не иначе. Без. Ух, ё-моё. Дорогая миссис Спротл, мои родители благодарны вам за то, что вы сопровождали меня в шапку-невидимку в прошлую субботу. По-моему, мама даже немного мне завидует. Я не скоро забуду, как мы смеялись, пока я пыталась шнуровать лиф на новом платье. Мне еще нужно будет практиковаться, как и в том, чтобы прикалывать булавку к шляпе, не испортив саму шляпу и не поранившись, но мне очень нравится все, что мы выбрали. Благодаря вам я теперь выгляжу как самая модная ведьма. И как было чудесно пообедать в 3 метлах и не убирать за собой посуду. Однажды я тоже непременно буду управлять таким заведением. Мне несказанно повезло, что вы, мистер Спротл, меня опекаете. Мои родители тоже так считают. С искренним уважением, Сирона. Так, сподіваюсь, я всі вже ці письма знайшов. Так, і де це я виліз? А назад можна зайти? А, ні, бачите, тільки з тієї сторони можна прийти було. Так, давайте подивлюсь, де я. І де мені треба... Ага, я десь тут, а мені треба в Хогсміт. Давайте я і переміщусь, щоб не бігати. Бо я, по суті, по той же дорогі туди, я так думаю, і проходив. Привіт-привіт, Бодь! Ласкаво, прошу на мій канал. Приємного перегляду. Так, давайте віддам завдання. Hello, Sirona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some hawk lumps for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students. One of the letters mentions Quidditch practice. Did you play? I did. Was the Ravenclaw Seeker for 3 years. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch. Nothing like the feeling of catching the golden snitch when your team's down by 140 points. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. I missed cheering for Ravenclaw. We could have cheered them on together. I saw a letter from someone named Mirabelle. Is that Professor Garlick? It is. Still one of my dearest friends. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are of a similar mind, especially when it comes to young people. We believe experience to be an invaluable teacher. To borrow a phrase from Mirabelle, it's a joy to see anyone blossom, but particularly one who doubted they ever would. I spotted a letter from you to Mrs. Sprottle. You two seem to have a lot of fun together. We do. She taught me so much during my summers with her and Aiden. I shall be the first to admit that adolescents aren't always the easiest to understand. And not everyone was as kind to me as the Sprottles. But the depth of their kindness, and that of so many of my friends, got me through... Well,
Got me through some challenging times, to put it mildly. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aidan. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. Так, це завдання зробив. Треба інше завдання якесь вибрати. Ну добре, що у тебе все нормально. А чому це він знепритомнів через енергетик? Я не знаю, що. Розсуд теряють через енергетик, я таке навіть і не чув. Чесно кажучи. Що можна знепритомніти? Це скільки ж треба випити, щоб втратити розсуд? То він, мабуть, навчатись не хотів. Я, звичайно, жартую, я то не цей... не лікар, тому не знаю. Так, виходить все, в принципі, продавати. Навіть оце ось, що під мій рівень не підходить, воно все одно цей мені не потрібно, бо в мене є краще. Зараз ще цей подивлюсь. Ну да. Те, що в мене, те краще. Так, зате знайшов якісь новенькі ці рослини. Ну, може, випив забагато, ну. Це ж таке діло. Так, а що увійти в підвал? Що це за завдання таке? Де цей підвал? А, все. Я зрозумів. Навіть нікуди не треба переміщатись. This must be the cellar. How to find that venomous tentacula? Так, спробую по стелсу Better not пройти. let Mr. Lawley see me. Що, не можу гроші взяти? Revelio. Дивно, якийсь, мабуть, баг в грі, що я не можу гроші взяти. Revelio. О, а тут можу гроші взяти, дивно дуже. Where is that venomous tentacula? Alohomora. Так, відкрию замочок, щоб цей... щоб міг втекти, якщо що. У мене, будь, все добре.
Нічого цікавого не можу розповісти. Ніхто в мене тут не непритомніє, як у тебе. Привіт, Віра. Да, цікава історія про Рево. Я, до речі, його ніколи не п'ю. Ну, тобто, в мене навіть від глотка йде ізжога, тому я Рево і не п'ю. Раніше колись, знаєте, ну таке бувало, що пробував, але ніколи більше баночки не пив, тому мені нічого про Рево розказати. Ну я б нікому не рекомендував би цю гидоту пити. Взагалі пити це погано, але якщо вже п'єте, то якийсь нормальний продукт краще пити. Або гарне пиво, або вже взяти та горілки випити, чесно кажучи. Це моя така думка. Привіт, компоушер, ласкаво, прошу на мій канал. Ого, і приємного перегляду. Оце да. Оце як він виліз. Ого, а чого не всі померли? Це що відбулося? А, я, мабуть, капустку випустив, да, чи що? Ні, я не цей, як сказати, не зловживаю енергетиками. Взагалі я дуже їх рідко п'ю. Знаєте, буває таке, що хочеться там, ну, випити. Ну, баночку випив, да і хватає. І то таке рідко буває. А Рео так це, ну, взагалі, я не знаю, я його не люблю, тому нікому не рекомендую ні Рео, ні енергетики. Це взагалі погані речі. Щоб там не писали, що вони там надають тобі енергії, нічого не надають. Краще тієї ж самої кави випити. Хоча я і каву не п'ю, тому... ну, тобто мало дуже п'ю. Ой, я кудись свалився. Да, 2 по 0,5 це взагалі мало. Літр енергетика, це дуже мало. Але все одно, бачиш, як вийшло. Да, Бодь, і не кажи. Краще сочок попити. Any luck retrieving a certain friend of mine from a former friend of mine? Hello, Mr. Barnes. I have that venomous tentacula. Wish I could see Lawley's face when he realizes his prized possession is gone. We'll see who's volatile now. Well done. I'll take it off your hands now. Of course.
Glad to hand it over, frankly. I shall make an ocean of galleons, and Lawley's business will be sunk. Here's a little something for your next trip to Zonko's. Oh, to see the look on Lawley's face the next time he walks down to his cellar. Так, давайте подивимось, що там іще за завдання в мене є. Що підемо далі робити. Я, до речі, здається, не продав речі, які хотів. Я ж хотів там речі продати якісь. Так, ну виходить. Можна на заняття якесь сльотати. Да, це треба в Хогвартс. Так, що ви там пишете? Нічого не пишете, Бодя щось опять удалив, да? Ну хто ж ще як не Бодя, у нас спочатку пише, а потім удаля. Не знаю, це вже Джоан Роулінг питання, чому в цьому всесвіті собі не чаклують гроші. Так, а що це у нас? Можна оце. Якраз і щити буду пробивати. Так, і все, одну шляпу тільки знайшов. Нічого собі. Так, ну все, цікаво, нічого нема, тому треба шукати магазин і продати свої речі. Непотрібні. Якісь газети. Так. Ну ладно, газети точно я не буду читати. А то компоушер засне. Come in, look around, and if you've been eating chocolate frogs, please refrain from touching. Так, головне продати, а не накупити, як я минулого разу. Прийшов продати, взяв всього, накупив. Да, напевно, такого дійсно Бодя немає закляття, щоб наколдувати собі гроші. Ні, мабуть, єдиний щось пише, а потім передумує те, що він хотів сказати, і тому і видаляє. Ти не зібраний, Бодь, тому і видаляєш ці повідомлення одразу. Спочатку подумав, написав, а потім думаєш, та ні, я передумав, коротше, і все, і видалив своє повідомлення. А знаєте, чому я думаю, чому вони не можуть собі гроші наколдувати? Тому що цінність цих грошей була б вже... Тобто вони б не цінилися, ці гроші. Вони б наколдували, да, їх, а потім, ну, тобто у всіх б була б купа грошей, і тоді б, ну, смисл від них б ніякий не був би. Тоді б вони придумували щось інше, що мало б якісь ціни.
Тобто якусь ціну. Якийсь камінь, який, наприклад, тоді треба було шукати, який дорогий був би. Я думаю, через це все і не придумали закляття, щоб мати кучу грошей. Всі були б багаті, і їм би б не було смисла, щоб працювати, щось робити. Так, а що мені? Ви можете ускорить время, используя карту. І нажав R3. О, ух ти, да? Блін, мені це потрібно було, я колись шукав. Як можна час перемотати. Professor, what made you want to teach herbology? Lovely of you to ask. I've always had an affinity for greenery, so this situation is a bit of a dream come true. After graduation, I was thrilled to be asked to step in for my old herbology professor. He'd had a slight accident, you see. Oh dear. A shame for him, but it worked out well for you. Well, he never cared, really cared for the plants, and they could sense it. Oh, you'd be surprised how perceptive a plant can be. At any rate, the trouble began one day when he cut into a wigan tree. Unfortunately for him, its leaves were hiding a bowtruckle. You may recall the marvellous creatures that resemble a twig. The little beast gouged the professor's eyes quite fiercely, but terrifying, I'd imagine. Likely for the professor, too. And that's when you took over as the herbology professor? Well, not quite. After 3 weeks at St. Mungo's, my predecessor regained a tiny bit of his eyesight. He insisted on returning to the greenhouse. Within a week, he claims by accident, kicked a Chinese chomping cabbage, so it was back to St. Mungo's for him. What a string of bad luck. Well, I felt awful for him, but I dare say I felt a bit more sympathy for the cabbage. Upon his discharge from the hospital, his indifference to plants had turned to utter disdain. He lost what little patience he had left with a particularly temperamental venomous tentacula and, well, his resulting leave of absence continues to this day. I'm glad everything worked out as it did and that you're the herbology professor now. Very kind of you to say. I do love these gardens and helping my students grow. Lovely speaking with you. Have a wonderful day. Oh, and remember, be kind to your wigan trees. Так, гарно поспілкувались. В кінці вона каже, і не забувайте уважати рябіну. Знаєте, мені чомусь згадалося із Зоряних війн, типа, да прибуде з вами сила, під кінець розмови, коли прощаються. Так, записка. Саня подушку приготував, зараз буду записку читати. Друга частина вийшла вже тільки в кінотеатрах, чи в цьому вже можна скачати на безкоштовних сайтах? Ну да. І всесвіт, короче, Гаррі Поттера Служба безпеки України завітала і закрила ці всі лавочки зі створенням цього рослин. Так, дорогая профессор Чесноук, как мило с вашей стороны вспомнить, что я люблю клубнику. Неудивительно, что маглы обожают эти душистые ягоды. Что бы вы ни выращивали, все получается отменного качества. От горячавки до ягод. Очень надеюсь, что под вашим руководством моя племянница тоже освоит этот навык. Ленора в вас души не чает, уверена, как и все прочие ученики. С наилучшими пожеланиями. Елеонора Еверли. Да. Я теж полуницю люблю.
Так, ну давайте тоді вже перемотаємо. А, це мій бур'ян виріс? Здається, так. О, якусь пляшечку знайшов під цим. Прикольно. Так, перемотати час. Як перемотати час? Так, подождите здесь, чтобы ускорить время, сменив день на ночь или ночь на день. Да. Меняем час. А що, не змінився час? Я ж наче поміняв ніч на день. А де показує десь, де зараз ніч чи день, я взагалі не розумію. Так, все. Давайте ще раз. О, тепер, сподіваюсь, день. Wonderful to see you again. Так, щось день і час пройшов, а время вже і до сих пор цей іде для бур'яна. Зрозумів. Ну я буду гарної якості цей чекати. В кінотеатр, на жаль, не піду на цей фільм. Бо в нас буває таке, що тривоги, коли виганяють з кінотеатра, потім, блін, іти в квиток міняти, і, коротше, ну його в баню. І вже сталкувалися з таким. I've completed my assignments, Professor. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Professor Hecat tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. А, тобто є Левіоса, а є Вінгардіум, да, Левіоса. Ну ладно. До речі, цей... Здається, повинна гра вийти по Всесвіту Дюни. Тільки я не пам'ятаю, в якому жанрі вона буде виходити. О, дивіться, з помощью левитационных чар Wingardium Leviosa можно поднимать объекты в воздух и перемещать их в различных направлениях. Ось воно, нарешті! Блін, у мене... А я, блін, тоді якісь загадки не міг з цим, скажіть, пройти, тому що не було цього закляття. Контролируйте их положение своими движением и используйте, короче, хрестовину, чтобы точнее выбрать расстояние до объектов и их угол поворота. Оце взагалі, блін, мені там потрібно було. Так, а він у мене є? Цей Левіоса. Так,
Але куди б його, замість чого його поставити, цей Левіоса? Деякі, блін, ці взагалі не потрібні. Давайте я його виберу, мабуть, сюди поставлю. Wingardium Leviosa. You're a natural. В принципі, нормас. Revelio. Але де тепер знаходити ці загадки, я навіть не знаю. Капець, ще реальних 5 хвилин чекати, поки той бур'ян виросте. Я в шоці. Off on another adventure, are we? Прикольно тут ці парники зроблені, такі, не знаю, цікаві кімнати. Ой! Нормас. Я не знав, що там немає драбини. Да, прикольно тут навіть на лавочці посидіти, я думаю. Так, добре, не буду просто так бігати. Давайте подивлюсь, може якісь є завдання. Що я тут листочок який-то знайшов. Так, давайте зустрінусь з Себастьяном. Треба спочатку з Хогвартса Себастьяна включити. На мітлі. Так, але, на жаль, у мене там не відкрита. Тобто я туди не можу, коротше, переміститися. Як воно там називається? От так от. Трансгенерувати, здається. О, отак от. Да я б, чесно кажучи, я б критикам не завжди довіряв би. Вони можуть іноді, знаєте, сказати, що, наприклад, гра чудова. Що не роблять? Вони що, в вікна підглядають? Господі, які бешкетники. Оце да. А якщо там дорослі чимось займаються? Наприклад, йогою. Ага, другий рівень. Не відкрию. Опача, а як я цього не бачив? А, все ж таки вийшла гра про наркоманів, да? Спайсові війни. Це по-любому там про наркоту якось війни йдуть. Кожен за свою територію бореться. Там, хто буде спайс продавати. Так, накренившийся дом. Местные жители называют его накренившимся из-за странного угла, под которым он стоит. Обвитый корнями нависающего дерева. Це як Пізанська вежа. Теж накренилася. Так, а я, до речі, в цьому доміку вже бував. А можна, блін, притягнути оцей мішок? Ну,
коротше, щось вийшло в мене. Якось в ньому аж незручно ходити, тому що він накренівшийся. Aloha, Mora. Взагалі ця гра погано вчить. Вскривати замки, підглядати в вікна, обкрадати людей. Нормас. Revelio. Воу-воу-воу, а ось і лунний камінь. Оце я знайшов. Прикольні такі маленькі будиночки, але з 2 поверхами. І цей. Взагалі, я думаю, зручні. На 2-му поверсі спальня. Вниз такий спустився, а там тобі на і кухня. Хоча тут якась кухня дуже маленька. Кухня, камін. Хоча не камін, а буржуйка. Так, а тепер треба перемотати час, щоб забрати оцю штуку. Лунний камінь. Fine now, demigod. Flipendo. Once you've completed the necessary tasks, come and find me in the greenhouse. Нормально проснувся, а тут уже сова прилетіла з повідомленням. Aloha, Mora. Я до сих пір не можу відійти від того, що я, блін, не міг ці замки відкрити. О, котейка. 2 котейки. Ой, а нічого, що я вам тут тільки що замок взламав, да? Ну я котейку прийшов погладити, ви нічого не подумайте другого там. О, блін, який же ж у нього голос. Revelio. Так, я подивлюсь, може у вас ще на 2-му поверсі є котейка. Ні, котейки не знайшов, але дивіться, я сундук знайшов. А, це ж типа ніч, тому вони і вдома. Да, прийшли ж додому посидіти біля каміну. Але тут 2 мужика живе. Ну да, в принципі, Боді, ти правий. Комусь фільм може цікавий бути для критиків, наприклад, тих ж самих. А комусь, ну, не цікавий. Це ж таке, якщо любиш цей всесвіт Дюни, там, наприклад, ну, якщо ми ж про Дюну заговорили, то може фільм цікавий бути. Я, до речі, старі фільми не дивився. А оце перезапуск, першу Дюну дивився і, ну, прикольний фільм, нічого поганого не можу сказати. Так, тут іще якась скринька. Далеко ж я пролетів. Скринька в туалеті? Да. А, ну це... Це наче не туалет, але я не розумію, навіщо воно тут збудовано. Там навіть поспати нельзя.
не можу я просто так взяти і долетіти туди. A castle. Must have been quite stately in its time. Щось дотрапляється на шляху. Revelio. А, вони тепер не в замках, вони тепер розкидані. Та йо-моє. Revelio. Десь повинен бути третій. Ага, ого, дивіться, як він далеко від замка. Shame I didn't have an audience for that one. Так, а ще там десь була печера. Знайшов печеру. Accio. This could prove dangerous if I'm not careful. Incendio. Revelio. Так, ну, в принципі, і все. Цікаво, нічого нема. Да, я ж кажу, що тут якісь дуже скудні печери. Я не знаю, заходиш. Це треба було навіть розробникам старатися і робити цілу печеру і ховати отак заради однієї шмотки. Ну, це якийсь, чесно кажучи, бред. Revelio. Так, кружевная салфетка. Местные жители говорят, что эта салфетка была оставлена в память о любимом домовом эльфе, который мечтал однажды надеть її. Це ж, якщо пам'ятаєте, це ж вони там, якщо дасиш ельфу якийсь, я не знаю, якусь річ, то ельф типа вільний. Ну, як Добі, пам'ятаєте, в Гаррі Поттері? Добі дали носочок і він став вільний. Так, а ще тут є метелики. Десь. О! Нічого собі мене метелики до скриньки привели.
Не знаю, може спочатку треба було завдання взяти, а то я їх похлопав, а завдання нема. Чи воно зарахується мені, чи ні? А, зарахувалось. Тоді, в принципі, треба їх хлопати. Ага, а туди в гори не дозволяють, коротше, через гори перелетіти. Це треба мені якось облітати тут. До речі, може візьму якесь завдання. Your life ends here. У мене в мітлу вбудований нітроускоритель, походу. It must lead to something grand. Excuse me, madam. I thought I heard you say something. Yes, indeed. Talking to myself again. I find myself to be quite the engaging conversationalist since my husband passed. Madam Althea Twiddle, pleased to meet you. Nice to meet you too, Madam Twiddle. You know, you might be interested in this. You young people love this sort of thing. My husband often ruminated on the mysterious statue just outside our hamlet. Some sort of archaic puzzle involving vases, he would insist. I stumbled upon it today when I had a burst of energy and extended my morning constitutional a bit longer than usual. An archaic puzzle. Sounds fascinating. You see, I suspected you'd be interested, and wait till I tell you about the rumours surrounding this particular puzzle. My husband Greville insisted that solving the puzzle would reveal a magical challenge of sorts. The man was intrigued by everything. He was about to try and solve it himself when... Perhaps you could take a look. I'd be rather interested to hear what, if anything, you find. Where can I find this statue? It's not far from Irondale. It's down by the shore, near those old ruins. You can't miss it. If I happen to see it, I'll have a look. Ah, the spirit of youth. I do hope you'll be able to solve the puzzle. If not for me, then in Greville's memory. О, якась загадка у нас буде зараз. Давайте будемо розгадувати I загадку. should look into the statue Madam Twiddle mentioned. Revelio. А я в цій деревні, здається, ще ні разу не був. А, ну да, дивіться. Тут якраз можна буде переміщатися сюди. Revelio. Mine now, demi guys. О, луну Димадески знайшов. Це добре. Теж прикольний будиночок такий. Цікавий. Із каміння. Так проходив Detroit Become Human, ти маєш на увазі? Тобто російською стати чоловіком, чи стати людиною, здається, українською. Так, я проходив, стрімив. Це ще, мабуть, було до 22-го року.
Прикольна ігруха. Мені сподобалась. Ну, воно як альтернативне кіно, чи як його називають. Коротше, фільм, але від якого залежать твої дії. Revelio. О, цікаво, а чи є в мене на цього ці зернята? Я знайшов їх чи ні? Ого, оце пугало вискочило. A Merlin trial. О, є. Я не пам'ятаю, що тут треба. А, просто їх розвалити. Згадав. Так, що не всі? Revelio. А де ж вони ще є? Блін, треба знайти останню, мабуть, якщо вона одна. Або якщо не одна, то не останню. Логічно. А що ти, Бодь, до речі, спитав про цю гру? О, тобі зручно? Нормас лежить такий скрізь цей. Скрізь двері. Опача, на мене дивиться. Він в шоці, да? Ага, закрити не можу. Ну все, я його визволив. Revelio. Блін, а де ж цей шар останній сховали? А, зрозумів, на першому місці. Ну, я не знаю, я б не сказав би, що вона в мене на першому місці з ігор, в які я грав. Але дуже цікава гра. Мені дуже сподобалась. А, ось іще шари. Оце вони, бог зна де знаходяться. А я шукав в цьому, в селі. А вони, блін... That's that. Settled. О, все. Виконав. А, зрозумів, Бодь. Зрозумів. Да, класна ігрушка. Там від твого вибору залежить події, які будуть, ну, як повернеться сюжет.
Так, нужно тщательно прошерстить все эти деревни. Ранрок уже отправил отряды к другим ориентирам. Перебрасывать вас только терять время. Оставайтесь на месте, продолжайте поиски и будьте начеку. Я сообщу, если что-либо изменится. Revelio. Ага, це що-то загадку треба розгадати. This looks like the statue Madame Twiddle mentioned. Why are there so many vases around here? Revelio. Він наче мені сказав якийсь виклик. Каже, навіщо тут стільки ваз? І я починаю їх валити, наче він сказав. Розбий всі ці вази. Revelio. I think there should only be a few more vases. I'm nearly finished. One more vase. Так, іде остання. Revelio. Ага, десь там валяється. That's it. I should tell Madame Twiddle about what happened. А, якась бойова арена. Ого. Це тільки перша волна, а я коротше, все перевалив, тобто все розламав туди. Чим можна кидатись. А ні, не все. Подушкою. Так, одного завалив. Що, ще хтось буде?
Так, і скільки ж ця арена буде? Капець, як він бетон вообще там прокопав той паучок. Так, а як звідси взагалі тепер вийти з цього? Ага. Wingardium Leviosa. Leviosa. Protego, Superboy. Та йома. Нормас, він мене поколбасив.
Конечно, він 25 уровня. Я то думаю, що я так довго валю, блін. Ой, капец просто. Та йомаю, як звідси свалить? Чи дочекатись, поки мене вже завалять, чи що? Someone been taken out last week. Deadly mistake. Pitiful. Does Hogwarts teach you nothing about jewelries? Sad. Really, it is. Potato. Oh, look at you. Well done. I've been fighting since before you were born. Protego! Are you quite finished? No, let's potato. Still hoping to revive me, are you? Зараз ще й зілля всі, короче. Витрачу. That was unimpressive. Potato. Your time is short, child. Is that the best you can do? Why have you not run away? Intend to die, do you? Potato! That's no good me. An utterly pitiful display. Enjoy suffering, do you? An intruder! If only Ranrock were here to see this. When he's going to give up. What an unfortunate disappointment! That was pitiful! Ranrock won't be stopped!
це капець, скільки ж їх валити? Коротше, я дам їм себе перемогти, тому що, ну... Це надовго, я так розумію. Нічого, прикалуються і не можуть завалити мене? Нарешті. Мені здається, ці просто іспити длились би ще занадто довго. I wonder if I'm safe to explore in there. What do you have in store for me this time? Mrs. Twiddle, your husband was right. The statue was part of a puzzle. Oh, really? How exciting! Yes, I had to destroy a number of large vases, and that seemed to activate some sort of charm on the statue. Well done! Oh, I miss having someone like you around with a thirst for knowledge and a quick mind. Well, my curiosity has been satisfied. Thank you for that. Who knows what I'll encounter on my next constitutional? Oh, my husband would be so pleased to know he was right about that statue. Так, я там кудись летів по завданню. Як обично, знайшов друге завдання і вирішив переключитись на нього. Hello, nice to meet you. Oh, hello. The name is Porrick Haggerty, and this is my shop. What may I help you with? I'd like to ask you about your shop, if you don't mind. Certainly, that'd be fine. What would you like to know? What do you have for sale? What can I help you with today? It's good luck for me you stopped by today. А навіщо ці пера потрібні? Оновлення снаряження, все таке. В принципі, я думаю, мені не потрібно воно. Так, тут десь сундучок є. Мені показує. Aloha, Mora. Revelio. Навіщо ти 3 виходи в такій маленькій хатці? Так, ну давайте виберу, що там по завданню. Яке у нас... і до сих пор стоїть, да? Оце завдання. Чи ні? Ні, це не то завдання. Значить, оце воно, да, поближче. Здається, воно. Flying's never been my forte. You can stop a thief.
Так, одна. Другу бачив. Десь іще одна повинна бути, да? Mysterious and a bit unsettling. Revelio. Не знаю, третя не... А, третя аж там десь. Ось третя, да? Confringo. These Merlin trials won't get the best of me. Ой, чого я тут стою? Це прикол. Я, наверное, стояв знизу, а потім ця штукенція появилась. Оце прикол. Так, а де ж п'ята сховалась? Я не зрозумів, чи я всі кульки там полопав, чи одну десь пропустив, а то щось мені написало 4 з 5. Чи може то завдання виконав 4 з 5. Ладно, коротше, давайте полетю по завданню, бо щось я тут дуже сильно затримався. Прикольно, скрізь багато якихось замків покинутих. Оце цим прикольна територія. Ну, взагалі тут місцевість така в грі. Хоча дійсно, як цей... Знаходиш мітлу, то вже якось не так досліджуєш території. Ти пролітаєш по більшості скрізь і все. Тупо пролетів мимо. Як не було мітли, то було цікаво побігати там щось подивитись. Але без мітли такі території довго прийдеться проходити. О, кролик. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous.
I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. This way. Я думав, що те, що я його здав, що він нам показав кімнату, я думав, це якось відразиться. Типа він... Все розповів, а то я тільки казати, і він щось каже. Я ж тоді його здав, я думав, це якось відразиться там на сюжету, тобто, чи ще що, та він там з нами не буде спілкуватись, к примеру, ну, наприклад. Але все одно, коротше. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never! I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. Так, поспілкуватися з Анною і Соломоном. That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts. But I wouldn't mind being in Feldcroft, really, if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right.
This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'll do my best. I can promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring. Revelio. Зараз подивлюсь, будь. Зараз я завтикав у гру. Та йомаю, не натискаю. 60% пише. Ти торопишся, щоб я гру пройшов? Чи що? Ще 40%, ну... Ще довго, я так думаю. Себастьян, не трогай мой набор зельевара. Он не твой, Анна. Revelio. Так, більше нічого тут. А, ще є письмо. Дорогая Анна, без тебя Хогвартс совсем не тот. Впрочем, Шарп все такой же гадкий, но ты понимаешь, о чем я. Надеюсь, тебе лучше, Себастьян. Так, більше, я думаю, нічого немає тут. Revelio. Нема за що, Бодь. Нема за що. Я просто завтикав у гру. Я дивлюсь, там нічого не шевелиться на цьому, скажи, в чатику. І якось завтикав. Думав, уже всі порозбігалися. Так, тут другий рівень треба. Добре, піду, мабуть, по завданню. Хоча... Він що, відро впустив в колодязь? Так, колодец в Филдкрофте. Колодец в Филдкрофте пересох около 400 лет назад во время сильной засухи. К сожалению, в результате этого многие жители деревни погибли. В том числе, по крайней мере, один маленький мальчик, чей отец отказался говорить в течение многих лет после происшествия. Легенда гласит, что ситуацию удалось спасти, когда группа доброжелательных ведьм и волшебников использовала невиданную ранее мощную магию, чтобы вернуть воду в этот регіон. А, це ж ми з заставки бачили. Пам'ятаєте, що тут батько був, хлопчик і дівчинка була. Дівчинка потім цим магом стала. І як вони прийшли, тут десь з гори, здається, начарували, що тут вода з'явилася. Так, ладно, ходімо по завданню. А я думав, це в мене прикид дурний. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I'll admit, I wasn't expecting him to be so angry. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened.
Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. Only good wizard is a dead wizard in my book. The wizards will be defeated. Not quiet enough. Блін. А, і другий раз воно полетіло в цей. Rather unwise coming back this way. I won't rest. Dead. Ringo! No! Stop! You've made your last mistake. Pitiful. Rude that this game is over with. Ringo! Is that it? You be impressed? But I bet. I won't rest until you're dead. Reputation does not belong to you. No! One less human to worry about. Take that hideous distraction! I won't rest. Revelio. Ringo! I confess, that Revelio. bits more than I bargained for. I tried to warn you. Так, що, все зібрав? Здається, все. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone would be hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child wandering by.
What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The Loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Revelio. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. Цікаво, цікаво. Що там, може туди можна спуститись? А ні, доски не розбиваються. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the Ministry isn't doing more. Прикольні статуї тут. Професор, каже, тут якийсь жив. Always armed and ready for a fight, Ranrock's Loyalists. It might be worth taking a closer look at the house itself. Revelio. Так, територію оглянули, тепер треба оглянути сам дім. Тобто те, що від нього залишилось. О, скринька. Ну, хоч лут тут є в цій грі. Якщо б луту не було, було б дуже прикро. Revelio. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. А, да, все, виходить звідси вони зробили цей, щоб вода була в селі. This well looks familiar. Revelio. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor, hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house.
You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Huh, a stairwell. Якась кровать. Revelio. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Стільки стільців. Так, я уже вторую неделю в лагере. Каждый день привозят все новых больных. Врачи, маглы и даже наши целители стараются сделать для них все возможное. Скорбь почти осязаема. Те, кто оправился от чумы, никогда не оправится от боли утраты. Лихорадка пройдет, кожа заживет, но печаль останется в сердце навечно. Я видела мужчину, который, как и мой отец, потерял ребенка. Это невыносимо. Мне хотелось хоть немного облегчить его страдания. Я начинаю думать, что остальные не правы. Я способна помочь этим несчастным, на мой взгляд, оставить их страдать не менее жестко, чем избавить от мук. A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Revelio. Я приехала сюда за знаниями, а теперь меня переполняет желание помочь. Сомнения терзают душу. Такое чувство, словно моя магия жаждет исцелять, а я не позволяю ей. Неужто надежды нет? Неужто угрызения совести будут терзать меня всю оставшуюся жизнь? Как смотреть этим людям в глаза и притом знать, что я могла бы облегчить их страдания? Сегодня снова видела мужчину, напоминавшего мне отца. Он покинул лагерь. Разве плохо было бы помочь ему? По-моему, это позволило бы не только применить мое особое умение для благого дела, но и узнать много нового. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Revelio. Так, еще и все. Исследуйте подвал. Не все. Хто мені цікаво тут свічі підпалював? Incendio. Ні-а, це не спрацювало. Блін, я ізначально думав сюди бахнути, щоб тут все розвалилося. А потім думаю, може тут якийсь типа секрет є. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway?
Here we come. I'm tempted to hold my breath. Ну що, ходімо. Крипта. Це якась криптовалюта тут. О, сундучок відкритий, значить я вже тут був. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not? Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Revelio. Так, ще одне завдання виконане. О, ще 14 завдань цей по сюжету виходить, залишилось. Це як я зрозумів. Навіщо вони у ці штуки? Захист який-то. А, це типа можна створити з меха пушишки, з пера якогось там. Чи що це таке? Я взагалі до сих пір не можу дечого зрозуміти в цій грі. А, це в торгівельника можна придбати якісь приколи, я так розумію.
Так, познаходив речі, але вони гірше, ніж у мене. Ще 3 рукоятки залишилось знайти. Ну, в принципі, все. Нічого тут цікавого. Да, виходить 3 рукоятки і вся колекція зібрана. О, тут якесь завдання можна допоміжне взяти. Може якраз цим і зайнятися. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Оце десь на дворі. Коротше, ладно, я кудись не туди телепортанувся, ну треба бігти по завданню. Так, і все ж таки десь скринька внизу є. Як її там знайти? Could you remind me how the Daedalian keys work again? When you spot or hear a flying key, це you're про to follow ключі. it back to its cabinet. Inserting it in the lock is the tricky part. I hope you follow some. If you open a cabinet, I'd love to Блін, а know як what це you пропустити? find, if anything. Ніяк. Ладно, ходімо далі. If someone gets struck by a road, we do hope it's you. Peasy has a special knack. It's tormenting Professor Black. Luke and Brattleby must have nearly wet himself when you won everything. Капець, хотів поближче переміститись. Називається перемістився. Ходю тепер блукаю, коротше. Historians, it was brilliant solving those old treasure maps. Це у нього голосочок як у старичка якогось. Хоча наче цей підліток. If I could have a moment of your Can I help you? I believe you can. I'm Sophronia, by the way, and I need help from someone who's at least a 5th year. Are you familiar with Herodiana Byrne? Don't answer that. Of course you're not. No one seems to know of her but me. She's only the single greatest Depulso master of all time. Even taught at Hogwarts, briefly. How interesting. I'm amazed I've never heard of her. It's a travesty she's not more well known. I often read about great witches in my limited free time. There are many. Whilst reading about her, I learned that she built a secret Depulso training room here at Hogwarts. But in typical clever Herodiana fashion, one cannot access it unless one knows Depulso, which of course, 3rd years aren't taught. And you're a 3rd year, so... Quick one, aren't you? According to what I've read, her signature outfit may still be there. I would love to see it. Would you get Herodiana's signature outfit and show it to me?
How did Herodiana Byrne become famous by casting Depulso? She once saved orphans from a wild Grafhorn by banishing it over Stonehenge. That's on Salisbury Plain. She once banished a meddlesome dark wizard all the way to Durmstrang while she was in the Alps. That one may have been exaggerated, but lots of the stories about her certainly aren't. What ended up happening to Herodiana Byrne? In her later years, she taught at Hogwarts, but only for a short while, just long enough to build a secret hall, it appears. Then one day, she just disappeared. Some say she actually banished herself. No one knows for sure. If you tell me where to go, I'll see what I can do about it. Simply go to the Hall of Herodiana. It's at the base of the Defense Against the Dark Arts Tower. There, you'll find a series of Depulso puzzles concealing pieces of Herodiana's ensemble. Very well. I shall let you know if I find anything. I can't wait to see Herodiana's famous ensemble. Perhaps I'll make myself a copy. Revelio. Так, ну давайте тоді допоміжне завдання виконаю, раз я його взяв. It does sound interesting. Так, тут я бував, цікаво, тут нічого не було. Тільки противний кіт. Підіймався, тепер спускатись треба. Revelio. А це теж кіт. Revelio. Так, а яке це Depulso закляття? Угу. Зрозумів. Depulso. Ух ти. Крута кімната. Точніше, це ще не кімната, це тільки коридор до неї. А оце вже кімната. Ого. Now to see if Herodiana Byrne was as good as Sophronia said she was. Revelio. Так, не знаю, що треба зробити. Здається, я на вірному шляху. That chest looks interesting. That wasn't too hard. Wonder what's next. Я так розумію, назад не вийду, да?
Ого. Що це було? Ха, мене опять завалило, да? Нормас. Правда, ця штука, я не знаю, навіщо тут висить. Просто так. I think I'm getting the hang of this now. Just one left. Коротше, я не знаю, що тут робити. Ну, літати мені не дозволено. Expelliarmus! Accio! Depulsor! Так, здається, я тут з цією загадкою вже намудрив. І здається, неправильно, да, мабуть? Wingardium Leviosa! Depulsor! Wingardium Leviosa! Confringo! I see. The switch reset everything. Good to know. А, це переключатель, щоб повернути все назад.
От блін. Я, коротше, не знаю, як далі пройти. Revelio. Depulso. Accio. Wingardium Leviosa. Depulso. Коротше, я не знаю, чесно, як тут і цю загадку пройти. Мене опять убило, чи що? Glacius. Depulso. Так, а якщо... Не працює. Incendio. Depulso. Accio. Хотів її А, блін, я туплю, можна ж отак от зробити. Так, уже, блін, треба стрім завершувати, ну я, здається, трішечки поняв, як цю загадку вирішити. Блін. Сам себе завалив. Але я думав, що я знайшов, як її вирішити, цю загадку. Ну, добре. Тоді буду завершувати, а вже наступного дня, тобто завтра, вже я буду дивитись, як вирішувати цю загадку. Ну, здається, я зрозумів, як її вирішити. Та, блін, свались ти вниз. Не хоче свалюватися вниз. Все, добре, друзі. Гарного вам вечора. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити подобайки. Ну, і, звичайно, ділитися моїми стрімами. Також переходьте по посиланню в описі в телеграм-канал. Нагадую, я там продаю Hogwarts Legacy до PlayStation 5. Тому, кому цікаво, заходьте, подивіться. Так.
Ну, в смислі, подивіться, можете придбати. Ну, а тут, я думаю, в принципі, я трішечки зрозумів, що тут робити. Довго, звісно, я думав. Ну, здається, я зрозумів. Тому завтра вже буду розгадувати далі. Сподіваюся, воно тут мене збереже. Все, всім пока.